До нових зустрічей! Чарівне кіно, і щодня Михасю, нове. Будь усе зі мною гаразд. Я просто прибрати та захотіла. Те, що було давно, знову оживе. Медична довідка. Росте й дорослішає. Ти знаєш, я тут ненароком і виросла, і подорослішала. Ти справді виросла? Угу. Ну все, завтра забираю. Ось і все. Завтра я вже їду. Піду вже і я. Чую ще разок у тебе. От якби це чарівне кіно у житті знайти. Тільки скрізь мріяти все. Завжди будеш ти. Це життя, як чарівне кіно. Смійся, плач, грай і співай. Від тебе
так і знай. Весна настала. Тетя!
треба. Ходімо. А калюже ціло море, ми з тобою острівець, хай ніщо не переборе. А тепер давай стрибати! Хатка на галявині зустрічає ранок, а внизу блакитна смужечка вінка. Помагає. А ти коли маленьким був, як засинав? Щось воно діє не дуже. Мишко! Це безглуздя якесь. Прокидайся! Прокидайся! Ой! Схоже, він від цього заснув. Заснула.
От бачиш, тільки ти вперлася і не хочеш спати. Що, досі спить? Ось заснув. Перша зустріч.
додому час. Навіщо? О! Це якраз те, що мені потрібно. У! Я як зараз його виграю. Май. Ага. Михасю, потрібно ще банани. Скажіть призу, до побачення. Стійте!
Спроба номер три. Ура! Головний приз отримує Маша! До побачення, мавпенятки! Бачив? Моя школа! Свято врожаю. Бал маскарад. І мені теж свята не вистачає. Ура! Зараз влаштуємо свято. А це вуханчику, коли всі святкують у костюмах. Чудо! Фокус-покус! Чудо! Треба влаштувати чудо! Я така вся феєрична! О, попелюшка! Yeah.
Ну, до півночі ще далеко. Народжуються. Моє життя. Thank you.
До весни не будити. До весни. Yeah!
Нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратися, нумо гратися. Слухай, ти спиш чи що? Мене погодують. Нарешті я наївся, нарешті нагодують. Кашу, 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 кашу. Оце такий хокей. Пас ліворуч, фінт праворуч, удар, гол! Швиденько вкидаємо, пас, фінт, обхід, гол! Темп наростає, так, удар, гол! Удар і знов удар! Ура! Я 100-500-кратний чемпіон цієї кімнати! Ех, оті!
Thank you.
дивився, як вони культурно в мене сперечаються. З улюбленцями не розлучайтеся. Нарешті буде рік новий, і будуть подарунки. Морозні візерунки і запах лісовий. А вже ж тут будуть подарунки. Ялинка зелененька і зірочка на ній. І будуть подарунки. Гірляндами прикрашу ялиночку свою. І будуть подарунки. Вхід для Діда Мороза. І Дід Мороз приїде, бо чемна я була. І все, що в торбі має, віддасть мені одній. Хорошою напрочуд я цілий рік була. Запаси діду собі дістануться мені. Страшно, нові подарують. А з цим що ж робити? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Доведеться. Час уже розлучатися. Ой, швидше б заснути і прокинутися, і нові подарунки одержувати. Наснилося. Що з тобою і ти? Наше минуле, на жаль, забувається, і в круговерті буденних речей. Стрілка годинника з нею обертається, часу майбутнє навпину тече. Навіть добро пам'ятати не просто, нам роки минають і спогад мине. Серед інакшого часу і простору ми забуваємо про головне.
переживати нам добре, що друг підставляє плече. Той, хто готовий про друга подбати, знає, що з пам'яті він не втече. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку.